Це книга досвідів саме авторки перебування в Голландії, перебування в університеті в Амстердамі, так, своїх письменницьких якихось вподобань, практик волонтерства, взаємодії з людьми. Сама книга побудована досить таким цікавим сюжетом. Там згадується історія Святого Миколая, як людина, звичайно, яка жила в світі, так, робила добрі справи, прожила своє життя таким, яким вона його бачила за потрібне, так, і стала після того святим. І розповідається це в контексті того, що переплутались валізи, і люди таким чином познайомилися. Головних персонажів для вас – це чоловік Марко і жінка Олена. Ось Олена була письменницею, яка і писала цей рукопис про Святого Миколая, а Марко був тим хлопцем, який знайшов чужу валізу, знайшов цей рукопис і пообіцяв собі будь-що, але цей рукопис віддати авторці, щоб вона його дописала, щоб він був реалізований.